Якщо казати стосовно безпосередньо тої ситуації, якою, як сказав Буданов, що ми не можемо наступати, да? Тому насправді давайте вже рахуватись все ж таки, що у нас іде зараз високотехнологічна війна, і от такі наступи не є вже класичним, тобто це вже відходить в історію. Тобто зрозуміло, що можна вибити логістику, потім добити їх півдронами і заходити вже на чисту територію. Ну так мовити, да? От, і за рахунок появи, там, наприклад, той же авіації, це буде набагато легше. Тому ситуація насправді цікава, але я не погоджуюсь знов-таки з тезою Financial Times стосовно того, що в Росії якісніший реп. Його просто більше насправді.